Ну, от подобаються вам портрети. Вас зачаровують роботи віртуозних художників. Вам подобаються складні форми, вам подобаються обличчя, руки, вам подобається оце таке складне деталізоване малювання, і ви хочете малювати так само. Але ви не дитина, ви розумієте, що це роки навчання. А у вас є ну рік, ну максимум півтора на те, щоб і навчитися, і почати заробляти. Тому що ви доросла людина, вам потрібно перейти з одного джерела прибутку на інше джерело прибутку. Ну, якби коротко, максимально коротко, у вас немає 10-15 років. Окей, ви шукаєте якісь шорткати, ви шукаєте, де зрізати доріжку. І зустрічаєте курс з портрету, малювання портрету. Проходите цей курс, і ви не вдоволені результатом, тому що він ніколи в житті не дасть того результату, який ви бачите, який ви хочете отримати. Це розчаровує, фруструє, але бажання залишається. Чи можна щось придумати в такій ситуації? І так і ні. Тому що ваша задача ділиться на дві частини. Перша частина – заробляти гроші вже через рік-півтора. Друга частина – малювати на високому рівні і отримувати задоволення від процесу малювання. Отже, перша частина може вирішитися за оці ваші 1,5-2 роки. У нас є короткі шляхи, які дозволяють вам отримати результат швидше, а вашого замовника і вашого покупця до певного рівня ціни ваш процес не цікавить його, цікавить саме результат. Таким чином ви вирішуєте цю проблему. І якщо ви її вирішуєте, і якщо ви прийшли до цього заробітку і йдете далі, то ваша друга задача – малювання на високому рівні і той процес малювання, який вас задовольнить, вона вирішується автоматично, якщо ви продовжуєте навчатись і якщо ви продовжуєте еволюціонувати. Коротше кажучи, автоматично, так, вона все одно забере у вас ці 10 років. Але у вас будуть тоді ці 10 років. Тож, якщо ви зараз сфокусовані на тому, як бути готовою до того, щоб виконувати замовлення, то я якраз сфокусована на тому, щоб навчити вас саме цьому. Всю інформацію ви знайдете за посиланням.